ми займаємося, намагаємося займатися продвіженням бренда. Да? Ми розробили айдентику, розробили бренд Опішня, це частина його. І вже переходимо до конкретних кроків зі збереження народних промислів. Тому що у нас є дуже чудовий музей, мабуть, найкращий в Україні, хто не був, обов'язково приїдьте. І ми стикнулися з такою проблемою, що тих людей, які займаються промислами, зокрема гончарством, їх залишилося, ну, можна порахувати на пальцях однієї руки. Тому що в них немає ні умов роботи, вони роблять вдома, ні продажу, ні, є якась промоція, яку ми намагаємося робити, але це все треба розвивати. І тому ми вирішили створити комунальне підприємство «Опішнянська артіль», яке об'єднає в собі гончарів, так, ага, яке об'єднає в собі кілька напрямків, і в неї буде входити навчання, тобто тому що ці народні промисли треба комусь передати молоді. У нас є чудовий колегіум мистецтв, де на базі якого можна навчити цим промислом, щоб ці гончарі, які ще залишилися, передали своє вміння. Виробництво, тому що на сьогоднішній день розвалені всі заводи, які були на території Опішнянської громади. Всі повністю під фундамент. Тому ми повинні створити якусь невеличку, хоча б поки що, база виробництва, куди буде входити і підготовка глини, і випалювання, і виробництво, те, чого те, що продається, тому що чому розвалились ці заводи? Не було ринку збуту. Вони робили якісь макітри, потім криза вдарилась, макітри нікому не потрібні, і заводи розвалились. Тому обов'язково виробництво, інша частина – промоція, тому що треба розповідати, що Опішня – це круто, опішнянська кераміка – це набагато крутіше, ніж слав'янська, тому що опішнянський глечик можна поставити в духовку, в піч, і в ньому борщ буде смачніший.